ДТП сталося 11 квітня в центрі Харкова. Автобус 78-го маршруту з пасажирами рухався по вулиці Сумській. До кінцевої зупинки водій маршрутки не доїхав приблизно 800 метрів. Не врахувавши небезпечну відстань, він в'їхав у припарковану біля тротуару автівку. Патрульний, який прибув на місце аварії, розповідає, при спілкуванні з водієм одразу запідозрив, що той знаходиться під дією наркотиків. Мав підсилену моторику та його очі, за якими також можна встановити ознаки наркотичного сп'яніння, мали розширені зіниці. Тому було прийнято рішення, згідно чинного законодавства, запропонувати йому пройти обстеження на стан алкогольного та наркотичного сп'яніння. За словами інспектора, водій без заперечень погодився пройти огляд у медичному закладі. Лікарі підтвердили, він знаходився в стані наркотичного сп'яніння, а саме під опіатами. Правоохоронці склали на водія два адмінпротоколи – порушення правил дорожнього руху та керування транспортним засобом у стані наркотичного сп'яніння. Водії маршруток стверджують, перед тим, як заступити на маршрут, проходять медогляд. Каждый день с утра медицинский осмотр, давление и все остальное. Он может выехать, пройти, а на маршруте пойти и выпить. Это преступление, иначе не назовешь. Водій автобуса Валерій возить пасажирів за тим же маршрутом, що й винуватець ДТП. Чоловік каже, про випадок чув та припускає, що колега міг прийняти наркотики вже після обстеження. Як таке могло бути, на вашу думку? Адже він проходив медогляд, може він після там? Ну хто його знає, може і після, якщо він під дієм наркотиків. Виїхав там, глотнув щось і все. Я, наприклад, якщо пиво вип'ю, я троє суток ще вихідний, віддихаю. Як повідомив директор департаменту у справах інформації та зв'язків з громадськістю міськради Юрій Сидоренко, з підприємства водія звільнили. Подальшу долю порушника вирішить суд. Чоловіку загрожує штраф у розмірі 10 200 гривень з позбавленням права керувати транспортними засобами на один рік. Ольга Куріленко, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».